Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицю, і слава! Привіт, найкраще побажання! З Івано-Франківщини вам насилаю я, Борис Золодюк, Павло Дністер, у фільмі «Притчі Росарія Гомоса і пророцтва УПА», каже генерал Дністер. Відео це виходить 18 числа квітня позначкою, але насправді знімається після півдня, після 12 години 17 квітня у Страсну п'ятницю. І в попередньому фільмі ви зрозуміли, що це за місце є, де Пресвята Божа Мати не раз з'являлася мені біля села Старий Лисець у цій дерев'яній каплиці. І таке чудо було її і нині, дорогі люди, і благословення, що перед святом Воскресення, що особливе завтра буде 18 число, що благодатний вогонь мав би не зійти, власне, і мали би зробити зло землетрусу у Єрусалимі, злі люди, і сказати, що це нібито Бог прибуває. Нагадаю вам, що останній раз синій благодатний вогонь, який не опалював людей, зійшов у 2014 році, коли антихрист Путін почав проти нас війну. Потім вогонь не сходив, це мали говорити священники, кожен рік кажучи, що знаєте, що ми маємо чекати щороку, коли не сходить благодатний вогонь, приходу вже Христа, чорноокого, чорноволосого, а після нього синьоокого, русого Ісуса. І що це? Скоріше всього, прихід вже Христа має бути навесні, а Ісус може прийти, згідно пророцтв, навіть через роки, через 3,5 роки. Але що задля вибранців Божих Бог скоротить ті страшні дні, і як буде ласка Божа, прийде у коротший час, що це прихід Бога може бути, як вже Христос з'явиться навесні, власне, восени, а в кращому випадку ще й літом, а в найкращому до одного місяця, як це через роки, ми попросили Пресвята Божа Мати, сказала, що ті люди, які вірили в пришестя Христа ще в 2014 році, йшли до Христа Кобзаря, до Христа Каменяра, до Страсного Христа України, Франківського, гуліть, як їх знайти, які молились за скоріше здійснення пророцтва УПА у Києві, по різних містах, селах світу, та яких людей меншість була, то через яким Бог посилав терпіння, страсті, в тому числі і мені, власне, Божа Мати благословила нагадати, що я маю особливі болі. Значить, із середини, ви бачите, вже близько 40 днів у мене є рана Христова на долоні, лівій, проти зла особливо, щоб зло відступило, болить мене та рука, особливо п'ятницю. До неділі болі всі проходять, абсолютно нічого я не чую. І дякую Матінці Божій за те. Нагадаю вам, що стигми появлялись Степана Навроцького у четвер. У мене теж починає боліти в четвер рана в ніч з четверга на п'ятницю. І заживали в нього наскрізна рана, з'являлася і на ногах, на долонях, і на голові. Рани були Христові від терновінка. І рани заживали впродовж 3 днів. Абсолютно, що люди дивувалися, що насправді така рана не може зажити. Бог мені дає чудо те, що в мене рука була пробита, вона зажила буквально за секунди, але сама рана зсередини залишилась. Про це розповідав я. Значить, що Божа Мати Свята таке чудо дала мені ще в 2014 році перед тою війною малою, яка ще забрала мало жертв, бо мали сотні тисяч людей загинути. І перед війною, яка буде ще більша, значить, Божа Мати дала, знову повторила цей біль, це чудо стигми разом з Ісусом дала мені. Не задля слави якоїсь моєї, задля слави Бога, Божої Матінки. Гугліть, Борис Золодюк понад 50 років чує і бачить Бога і Божу Матір. Так ось, саме тому в 16-му році з'явився жидик 15-річний, який почав брехати, що він нібито бачив пророчий сон, що він нібито помер і бачив, що йому показали видіння, як воскресають жиди в капелюхах Равини.
і починають судити світ, між ними якийсь надзвичайно сіяючий тип, що це нібито їхній Бог. Ми знаємо, що це сатана, другий, який був після Бога Отця, який не вклонився при чисті Божої Матері, збунтував з іншими гордими ангелами проти Бога, який навіки вічні Богом проклятий, ніколи не буде прощений, скинений до пекла, спочатку на першу землю, вбитий в одну землю, а потім, коли Ісус прийшов на цю землю, ви пам'ятаєте, його слова в Євангелії є, що бачив він, як сатана з іншої землі, скинутий в цю землю і забитий, і до нього будуть забиті злі люди разом з Путіном, іншими гадами зла. І потім, коли Ісус прийде, то з нашої землі він вирве і перекине сатану в іншу сонячну систему, на нову землю. Для вас це трошки, знаєте, як першокласникам розповідати за складні фізичні закони і там геометричні теореми, і алгебраїчні, значить, логаритми і все таке інше. Це не зразу можна зрозуміти. Бог приготував таке, що як почуєте, то не повірите. Нагадаю вам ті слова Христа. Але ми знаємо точно те, що Божа Мати Свята сказала, знайте, що благодатний вогонь не буде сходити, і Бог має прийти до року, як він не буде сходити, за 2 роки, за 3. Край за 3 роки. А потім Божа Мати сказала, що вона ублагала ще, що, можливо, Бог дасть рік. Це вона сказала в 18-му році. Власне, а може й 2. Значить, щоб люди зрозуміли пророцтво УПА, щоб люди були готові до тих страшних часів. І щоб люди розуміли, що чим більше вони до нападу Антихриста Путіна на Київ, будуть говорити за пророцтво УПА, будуть молитись, запалювати свічі і з тими намірами передавати іншим людям, щоб це зробили від кожного міста і села, і в Києві на Аскольдовій могилі біля Христа Героїв Крут, і тут в Франківську біля Страсного Христа України, Христа Кобзаря, то тим більше ласка Божа свята стане, що тим скоріше Бог прийде, і що пришестя Боже у випадку віри людей, великої, буде навіть до 7 днів. У іншому випадку до 21 дня. І сьогодні Божа Мати Свята сказала, що йде молитва особлива, щоб все-таки Україна менше терпіла. І подякуємо за то Богу. І нагадаю вам, що тільки мені Бог дав зняти фотографії Ісуса Христа і Божої Матінки саме біля Христа, щоб люди вірили, що в силу Христа йшли до нього, до сонячного Христа, і що саме з сонця Бог прибуде, і воскреснуть сонця Божі люди щодо храмів, які зійдуть. Нагадаю вам, що Ісус з'явився страсний перед святом Стрітення 14-го числа, преобразився у півдні і в царській одежі зробився, і саме в царській одежі зняв його я, перед тим зняв Матір Божу. Бачите, що вони зовсім інші постаті. Я закликав людей, що є ці фото в інтернеті, щоб провели експертизу, щоб написали нарешті, фільми зняли. Люди, це неймовірне чудо. Є чоловік, до якого Бог являється, Божа Мати, які дали йому себе саме в Україні, в Франківську, зняти на святому місці, де гинули наші герої, на вулиці Степана Ленкацького, 50, де був український спочатку цвинтар кладовища, потім жидівський, і де поховано зараз убиті в 39-му і 44-го року наші брати, сестри українці, близько 1000 чоловік християн, з яких 300 відкопали, перехоронили в дим'яному лазу, коли раптово на їхнє поховання напали робітники, мається на увазі, втрапили, так? Коли робили підстанцію, коли електрифікували цю вулицю, ставили світильники. І я вимагав, щоб саме тут було перепоховання, щоб сюди люди йшли, щоб цілували цей хрест. Але, на жаль, ні священники, ні політики не підтримали мене, не виконали той наказ, який від Бога я дістав і за що агітував. І на моїй сторінці на Фейсбуці подивитесь, дорогі мої, розповідь за цю подорож особливу, що я думав, про неї розкажу в наступному
фільмі, але Божа Мати благословила саме в цій каплиці мені слово зачитати особливе з притчі Росаріо Гомоса. І, власне, подивитись, що в селі Підлісті, я не можу показати, тому що з цього телефону знімаю, але на телефоні є фотографія, що ніколи такого не було. На хресті голубка із того боку, де дивиться Ісус, біля його правої руки, на хресті звила гніздечко. І, Бог каже, будьте зі мною, під моєю правою десницею рукою, і підете вправо у рай Божий, який, як Бог дасть, із сонця до землі зійде, і буде царство Боже, як на небі сонці, так і на землі, дорогі мої. Це не є якісь проповіді єгоїстичні, тому що Ісус сказав, що пам'ятайте, що праведні успадкують землю. Що Тарас Шевченко писав, і на оновленій, тобто зміненій, очищеній від нечисті землі, ворогів не буде супостатів, а буде Христос, Бог Син, і буде Пресвята Божа Мати, і будуть тільки Божі люди на землі. Читайте, що пише в Святому Письмі, читайте, що пише у пророцтвах нашого великого генія Тараса Шевченка, в його Кобзарі, читайте інші пророцтва, гліть пророцтва впав. У цей час, коли вас хоче задурити шантарапа, коли більшість людей буде слухати, а що кажуть по телевізору, і будуть іти, як ті зомбовані за тим телезомбоящиком. Не будьте з ними, будьте з меншістю людей, тому що в Біблії пише, що Бог прийде до тої меншості людей, яка зрозуміє його, і через ту меншість буде власне, перемінювати більшість на краще, але час переміни тих людей мав бути 3,5 роки, але він не буде 3,5 роки, а буде всього 3 місяці. І саме до свята Дня Незалежності України, до 24 серпня, нагадаю вам, що хресна дорога УПА була встановлена 24 квітня. Дощі почалися неймовірно великі в 2010 році, саме 24 липня. Потім в 2011 році, 24 червня. І, 9-му, 10-му році вони починались 24 числа. Коли люди почали йти і молитися там, де наказала Божа Мати, дуже мало людей. Це за рік прибуло, за 33 роки Христа, які згадали люди, це прибуло саме десь 30 людей, які молилися тоді. Потім то число почало рости, але тих людей, які взагалі помолились і поцілували ті хрести, є менше тисячі. А тих, які дуже вірять пророцтву УПА, сказала Божа Мати Свята, їх всього є сотня в Україні, розумієте? Ось, більшість людей, вони щось таке чули, але вони сумніваються, чи воно буде, чи ні, а є, що люди твердої віри. І Божа Мати сказала, що у тих, які особливо вірять, хто є в першій сотні, другій, третій, особливо їх, рідних, близьких, Господь буде від всякої біди, від всяких вірусів, від всякої нечисті захищати. Тому я щасливий, тому що я знаю, що це сказано і за мене, і за тих людей, значить, знаних і незнаних братів, сестер моїх дорогих, що я вірю, що Бог силою святого причастя, силою святої благодаті обереже і порятує усіх нас, людей своїх, і скоріше за їх молитвами прибуде до нас. Отож, із книжки «100 промінчиків світла» за 17 число я вам читав притчу, яка називалась «Засудження ближнього». Дуже символічна, знакова притча, нагадаю вам. Послухайте її в попередньому фільмі. А 18 квітня особлива притча «Як бути приємним Господу». Ну і, звісно, я її читаю там, де ця капличка є найближча до місця, де має зійти золота Божа столиця. Власне, Новий Єрусалим, описаний 21-22 главі Откровення Івана Богослова. Від цієї каплички, дорогі мої, це буде, ну, якихось не більше 3 кілометрів. Ім'я Святої Трійці, дорогі українці. І перехрестіться, перш за все, і щоб зрозуміти ту притчу, щиро помолимось. Ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас покуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Ви бачили там в часі молитви сонечко, якраз я показував, і сонечко сіло на віконечко, жучок, Божа коробка. Власне, такі знаки, молимось за все живе, живе ми, і хай Пресвята Божа Мати скаже все те, що ми сказати не можемо. І хай свято Воскресіння Христа явно, славно, скоріше буде, дорогі люди, пришестя Бога і Його перемога над всякими потворами зла і блазеннями їхніми. І хай Україну нашу неньку явно, славно, як гетьмана король очолить Тарас Григорович Шевченко. А, власне, прем'єр-міністром буде Степан Бандера, і хай почнеться з України правди і добра, Христова справжня ера. Отож, притча є така. Один монах-послушник прийшов до головного священника монастиря Макарія, попросив у нього поради про те, як найкраще бути приємним господарі. «Піди на кладовище і спробуй образити померлих», – сказав йому Макарій. Раз зробив те, що йому наказали, наступного дня повернувся до настоятеля монастиря. «Що вони тобі відповіли?» – спитав Ава Макарій. Послушник відповів: «Та нічого не відповіли. Тоді повернися на цвинтар і спробуй їх похвалити». Послушник так і зробив. Того самого дня він повернувся до Ави, який знову хотів знати, чи відповіли йому мертві. «Ні», – відповів послушник, – «нічого вони мені не відповіли». Тому, сказав Макарій, щоб бути приємним Богові, чини так само, як і ті померлі, відповів Макарій. Не зважай ні на зневагу, ні на похвалу людей, а будь собою, роби те, що ти вважаєш по совісті маєш робити, добре і святе, і так ти зможеш прокладати власний шлях до єдиного Бога, який є правдою, дорогою і спасінням в житті нашому, і хай допоможе у тому нам Бог і Божа Мати, щоб ми могли це збагнути, та за молитвами всіх святих, щоб скоріше наш шлях до Бога був скорочений, і щоб скоріше ми побачили, як Божа Мати Пресвята ось так стоїть, одягнена в сонце, в її голові, а внизу місяць, і з її рук сіяє проміння, з якого сходять чудо-храми в Україну, і що Божа Мати має прийти саме і стати так її срібний палац у нас, Вовчинці, між Івано-Франківськом і Дністром. Віримо, що так буде, дорогі люди. І зараз з вами із цієї каплиці я пройдуся до тої річки, де в 75-му році я був, утопився, але Пресвята Божа Мати саме така мене порятувала на свято Різдва 7 січня 75-го року. Ну і потім я розповідав, як я невдячний рік прожив і смертельну хворобу мав. І тоді знову у час Різдва 7 січня 76-го року Господь і Божа Мати явилися мені в інфекційній лікарні і взяли обітницю з мене і порятували мене. І вже з того часу я ні разу в лікарні не лежав, слава Богу. І маю надію, що Господь благословить мене, щоб майбутні мої дні, ваші дні, моєї родини України були менш болісні, а більш, власне, скоріші для зустрічі з нашим Богом, з яким буде наша перемога. Саме у той бік я показую, де є оця ікона «Таємна вечеря», саме в той бік ми йдемо, у бік Івано-Франківська, у бік села
Вовченця, де гугліть пророцтво УПА, 25 божих знаків, буде зустріч 33 тисяч земних людей, смертних і з безсмертними родичами, героями їх, нашими дорогими, і самим Богом, і Пречистою Матінкою Божою. Дай Боже, щоб то було скоріше. Саме або 23-го, або 30 квітня, або 7-го чи 14 травня. Четверга на п'ятницю. У великий день, коли сонце не буде заходити, 3 доби буде сіяти з четверга аж по неділю по 12 годин. Ось ви бачите, прекрасна табличка ця. Село Старий Лисець, давне гарне. І дорога, власне, на Івано-Франківськ. Нагадаю вам я, що якщо так подивитися отут, власне, у бік мого рідного села, то буде видно, де отой червоний будинок, буде видно крайню стіну 12-кілометрового Божого міста Золотого Нового Єрусалиму, який буде тягнутися аж у той бік. Якщо дивитися, оця капличка якраз буде кут того міста, південний кут, а там північний. І то місто зійде на ліс. Між моїм рідним селом і селом Степана Бандери немає жодного іншого села. І саме про це розповідаю я у попередньому фільмі. Ідемо в бік моста, який встановлений у 2018 році, який, власне, потоп зніс у 2008 році. Люди мали страсті, нещастя, тому що важко було добиратись до цього села. І поставили, слава Богу, тоді у час Ющенка армійський міст, який з 2008 року 10 років стояв, і цей міст довгобуд 10 років будували, і слава Богу, відбудували його при Порошенку, відкривали. І саме такий, як цей міст, мав бути знесений міст між Івано-Франківськом і селом Пасічна, моїм рідним селом, але Бог змилосердився над нами і тоді не допустив ту біду, за що, що Бог зменшив страсті наші у тисячі разів за молитвами Матінки Божої, всіх святих, ну і нас, тих людей, які вірять в пророцтво УПА. Подякуйте Богу, особливо у ці дні. І ростіть у вірі, та будете спасенні, дорогі мої. Бачите, там вдалині був армійський міст, металевий, дорога через нього була над цією річкою Бистрицею Золотою, Бистрицею Солотвинською, яка має засіяти і впадати в Дністер, а потім має засіяти Руське Чорне море і біля берегів України, і Дніпер, і Буг. І це буде в ніс середи на четвер. Саме на той четвер, коли має Бог прийти, коли сонце має зупинитись. На 3 дні, дорогі мої, і буде 3 дні тьми для злих людей, а для добрих 3 дні веселі. Амінь.